Хтось наживається, а хтось здійснює мрії. Доторкнутися до зірок у Запоріжжі планують відкрити справжню інженерну лабораторію для студентів. Виховувати майбутніх винахідників збираються спільно із запорізькими підприємцями за підтримки обласної ради. Про проект «Ноосфера» докладніше розповість наша наукова Маргарита Безбородова. Проект «Ноосфера» зародився в Дніпрі. Тепер подібні лабораторії функціонують у Києві, Рівному, Житомирі, Черкасах. І чергову ОТОД збираються відкрити і в Запоріжжі. На думку представників обласної ради, розвиток космічних технологій у нашому регіоні – перспективна ініціатива. У нас є двигательстроєння, то есть авіастроєння, у нас є хартрон, який функціонує, у нас є КБ «Прогрес». І з допомогою такої інженерної школи, яка, по суті, буде допомагати нашим студентам розвивати такий аерокосмічний кластер. Мережа освітніх безкоштовних лабораторій «Ноосфера» розрахована на студентів. Такі заклади співпрацюють з вишами України, підприємцями, лідерами науково-інженерних осередків тощо. За словами представників проекту, інженерингова школа – це шанс для талановитої молоді знайти себе у професії. «Ноосфера» – це група проєктів космічних, технологічних, маркетингових, медійних, інноваційних, які об'єднані спільною філософією «Ноосферною». І наша ціль на сьогоднішній день в Запорожжі – розвивати, внедряти і в співпраці з містом привносити якісь інженерні, соціальні проєкти для розвитку молоді, для розвитку регіону, для того, щоб створювати якісь власні продукти. У Дніпрі, де і зародилася ідея створити такий науковий майданчик, школа активно функціонує та розвивається. Наприклад, її студент Павло за рік зміг перетворити свою ідею на реально існуючий пристрій. Він винайшов розумну сигналізацію для велосипедів, оснащену датчиком стеження. Ідея в тому, щоб дати велосипедистам, які використовують велосипед як транспортне средство, або просто навіть там прогулка вихідного дня, залишати свій велосипед спокійно, не переживаю за нього, тому що, як показує статистика і як показує практика, якщо залишити велосипед просто з замком яким-то, там цеп'ю, то це все одно його не захистить. Гаджет працює у парі з додатком для мобільного телефону, і власник двоколісного транспорту може в будь-який момент відстежити свою є майно. В Запоріжжі вже обирають локацію для майбутньої інженерингової школи, а інвестори планують відкрити лабораторію обласного масштабу, доступну для всіх мешканців регіону.